Мультфільми власноруч створюють діти у Вишгороді. Там при товаристві Червоного Хреста працює спеціальна студія. Усі мульткартини на важливі соціальні теми. Як народжуються пластилінові стрічки, бачила Катерина Сривкова. Усе починається з обговорення сценарію та розподілу ролей і завдань. Хто буде стучати? Пластилінові герої та саморобні декорації. Малеча створює черговий короткометражний мультфільм. Цього разу про те, як любов може подолати страх, а часом навіть врятувати життя. Поліна та Соня виліплюють головного героя. А черепашки, которая застряла, и ей хотят помочь люди, но она некоторых боится, а потом залазит кому-то на ручку и уже перестает бояться. Сейчас очень много очень таких замкнутых в себе людей, ну, и они, как сказать, они такие замкнутые, что если даже хочешь им помочь, то они не открываются, а просто убегают. Коли все готово, розпочинається найцікавіше. Персонажів беруться оживляти. Ми не знімаємо мультик. Фотографуємо, потім соєдиняємо. Подожди минуточку. Давай фотографуємо. Готові стрічки викладають на сторінці у Фейсбуці. Під час занять вони навчаються створювати сценарій, створювати персонажів, декорації. Потім вони вчаться анімувати їх, вони вчаться командній роботі, мілка моторика в них розвивається. Світлана тут генераторка ідей. Усі сценарії для мультиків пише саме вона. Каже, спочатку розширювати студію не планували, втім тепер заняття можуть відвідувати усі охочі. Спочатку це було як психосоціальна підтримка для діток неповних сімей. У нас були дуже скуті діти. Був хлопчик, який приймав участь в озвучці, і саме в цій озвучці ми почули його голос вперше. Це була наша перемога. Почати із самих найменших, з наших дітей, показати, що таке доброта, любов, повага та милосердя до ближнього. За кілька місяців діти разом з волонтерами вже встигли створити понад десяток коротких мультфільмів. Усі вони про небайдужість, взаємодопомогу та милосердя. Зупинятися на цьому не збираються. Усі гуртом вже думають над сценарієм наступної стрічки. Катерина Сривкова, Сергій Коваль, телеканал Інтер.